Вітання на телеканалі «Лтава» – черговий випуск кременчуцьких новин. Наразі підбиваємо інформаційний підсумок п'ятниці. Сьогодні в програмі. Гаряча вода на Раківці з'явилася. Готуємось до дня народження міста. Та розслідуємо, чому на Молодіжному в районі житлової забудови опинилась тонна простроченої курятини. Далі про це та інше докладніше. Розпочинаємо. Кременчук готується до дня народження, дня визволення від німецько-фашистських загарбників. Щоб якнайкраще зустріти свято, в місті оголошено місячник чистоти і порядку, який розпочнеться 26 серпня. Кременчук чепуриться, прибирається, впорядковується. Сьогодні під час апаратної наради у виконкомі міський голова Олег Бабаєв звернувся до керівників комунальних підприємств, щоб ті кваліфіковано організували масштабне передсвяткове прибирання. До вашої уваги пряма мова. Я звертаю увагу і управління по контролю за благоустроєм на те, щоб наші комерційні всі структури, магазини привели до ладу свої території. Ну і, звичайно, я до вас звертаю, щоб ви свої території прибрали, тому що потрібно, як би складно не було в цьому році, але ми повинні з вами це свято провести на дуже високому рівні. Тому я звертаюся до вас, щоб ми це все зробили. Управляючі компанії, те ж саме, управління житлово-комунального господарства, заклади освіти, заклади охорони здоров'я, заклади культури, будь ласка, виконуйте все те, що ми з вами запланували. І знову повертаємось до ситуації щодо гарячого водопостачання на Раківці. Ще цього ранку гарячої в оселях мешканців правобережжя не було. Постачальник теплоносія, вагонобудівний завод, вимагав від місцевої влади взяти на себе боргові зобов'язання держави. Тобто компенсувати підприємству витрати, які із запізненням субсидує держбюджет. Така вимога, що суперечить положенням Бюджетного кодексу України, керівництву міста була незрозуміла. І чому в результаті повинні страждати пересічні громадяни. До речі, в більшості працівники того ж таки вагонобудівного заводу. Сьогодні на вранішньому брифінгу міський голова Олег Бабаєв так прокоментував ситуацію, що склалася. Ситуація такова, що руководство вагонного заводу хоче, щоб обов'язанності государства ми взяли на місцевий бюджет, щоб протирічити бюджетному кодексу і нашому розумінню того, що ми не повинні відповідати за долги государства. Це раз. Второе, я хочу обратиться, используя вас, к руководству вагонного завода, призвать их к благоразумию. Думаю, что в следующей неделе мы должны договориться о том, что поставка горячей воды жителям Раковки будет. В данной ситуации эмоции, наверное, надо оставить в сторону, потому что заложником этой ситуации являются кременчужане, которые выбирали меня, которые сегодня создают материальные блага на вагонном заводе, тому же руководителю вагонного завода. Вот, потому в интересах кременчужан я хочу воздержаться от каких-то резких высказываний в этом адрес, а призываю руководство вагонного завода к благоразумию, к тому, что мы не на том поле затеяли какую-то тяжбу. Вот, я думаю, что на сегодняшний день неуместно спекулировать на благополучии жителей Раковки. Кто проигрывает в этой ситуации, это кременчужане. Потому я сегодня, как мэр города, хочу сказать, что я очень сильно переживаю за то, что кременчужане не имеют в своих квартирах горячей воды, пока горячей воды. Вот. Ну, надеюсь, что скоро будут иметь. И, соответственно, сделаю все возможное, чтобы эта вода появилась как можно быстрее. Вже по обіді стало зрозуміло, що здоровий глузд переміг. ТЕЦ вагонобудівного заводу почала надавати теплоносій в систему. Гаряча вода в оселях мешканців Раківки з'явилась. Процес запуску бойлерних в районі курував особисто начальник управління житлово-комунального господарства Сергій Ярош. Сьогодні досягнутий результат переговорах між вагонним заводом і КП «Теплоенерго» по подачі гарячої води на Раковку. На данный момент идут технологические процессы по подключению этой горячей воды. ТЭЦ вагонного завода поднимает параметры теплоносителя для обогрева на ЦТП КП «Теплоэнерго». По нашим расчетам вагонного завода и по нашим расчетам эти параметры теплоносителя выйдут в режим где-то ориентировочно там, ну, 9-10 вечера. Поэтому есть повод говорить о том, что жители Раковки сегодня вечером уже получат полноценную горячую воду.
Вчора увечері до відділу оперативного контролю за станом у місті Кременчуцького міськвиконкому надійшов телефонний дзвінок від кременчужанки, яка мешкає в мікрорайоні Молодіжний за адресою провулок Тецівський, будинок 2. Громадянка скаржилась на сильний неприємний запах, що з'явився в оселі. Керівник відділу контролю за оперативною обстановкою в місті Юрій Войтенко та начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Валентин Шафорост виїхали на місце події. На місці вдалося встановити, що сильний неприємний запах розповсюджується із лісосмуги поблизу залізничної колії. Саме там в одній із ям були знайдені залишки курей – близько 200 штук. Ми виявили курей десь близько 200 кілограм, так, ну, приблизно. І сьогодні на апаратній нараді міський голова Олег Майданович Бабаєв поставив нам задачу, щоб це питання було сьогодні вирішене. На місце події виїжджали фахівці санепідемстанції та правоохоронці. МНСники забезпечили дезінфекторів водою. Саму ж дезінфекцію провели спеціалісти товариства з обмеженою відповідальністю «Катарис». Провели абсолютно безкоштовно, хоча така послуга коштує щонайменше 1000 гривень. Вони нам безкоштовно, і за це я висловлю велику вдячність, безкоштовно провели дезінфекцію, десь приблизно літрів 300 залили води разом з біохлором Т. Таку от вони зробили рідину. Коли дезінфекція була закінчена, яму засипали землею та утрамбували ґрунт. Нам обратились з рішенням проблеми. Ми направили два самосвала, які засипять землею, і погрузчик розрівняє, щоб не було проблем з запахом і з антисанітарією. Наразі справа за правоохоронцями. Вони повинні встановити, як і з чиєю допомогою прострочена чи зіпсована продукція птахівництва потрапила у лісосмугу в межах житлового мікрорайону. Остання табірна зміна літнього відпочинку у дитячому оздоровчому комплексі «Еродит» успішно завершилась. Цього літа тут побувало близько 250 обдарованих дітей з 25 районів та 5 міст Полтавщини. Урочисте закриття літа в «Еродиті» відбулось вчора. На феєричній святковій вечірці побувала і Ніна Карпенко. Стадіон оздоровчого комплексу «Еродит» в мальовничому куточку села Потоки став свідком останнього цього літа табірного дійства другого сезону. На трибунах загони еродитівців, вожаті, педагоги, обслуговуючий персонал, друзі та батьки і поважні гості. Останні хвилини літа в «Еродиті» символічно відлітають у слід за барвистими кульками. Саме час згадати чудові миттєвості змістовного, сповненого незабутніх вражень літнього відпочинку, здивуватися приємним і прем'єрним сюрпризом та подякувати усім причетним до організації оздоровлення. Найактивнішим еродитівцям – подяки від відділу у справах сім'ї та молоді обласної державної адміністрації. Троє табористів удостоїлися сертифікатів на позачерговий вступ до обласного ліцею для обдарованих дітей при Кременчуцькому педагогічному училищі, які отримали з рук директорки Лесі Крупіної. На додачу побажання найуспішніших випускників ліцею, призерів міжнародних олімпіад. Ми дійсно шукаємо талановитих дітей для того, щоб дати їм крила, дати їм політ, поставити їх на крило, щоб вони летіли. Я бажаю всім успіхів, щастя і повертайтесь до нас. Ми готові вас зустріти літо 2014. Іменинником почувався на святі начальник оздоровчо-спортивного комплексу Євген Прядко, отримавши символічний сертифікат про реєстрацію авторського права на формулу «Щасливого літа 2013» у «Еродиті». Найвагоміший подарунок засновнику «Еродита» Івану Васильовичу Гальченку разом з вдячними словами презентував заступник голови керівника апарату обласної державної адміністрації Валерій Пархоменко. Сертифікат на 250 зручних стільців для майбутньої актової зали. Ви поповнили ту величезну сім'ю, сім'ю, яка називається сім'я товаришів і друзів «Еродиту». І пройде багато років, коли ви будете згадувати про ці щасливі дні. А це все зроблено руками людини, людини творчої, Іван Васильович. Сьогодні ми бачимо чудове, чарівне місце, куди можна приїхати і відпочити дітям, і дорослим подивитися, і сюди ми привозимо, показуємо, як треба працювати. На стадіоні панує феєрія світлих вражень і відкритих почуттів. Дух всезагального єднання. А саме родить це, безперечно, яскрава територія дитинства, яка має право на тривале успішне життя.
Врятований від руйнування будинок, покращення побутових умов життя, задоволені мешканці. Так майже завершилась історія багатостраждального гуртожитку по провулку Кошового, 5. Згадаємо, як все було, та покажемо, як стало. Було страхіття та жах. Тильна сторона гуртожитка через протікання сантехнічного обладнання руйнувалася на очах. Воду перекрили. Люди почали скаржитися на грибкові розростання, суцільну цвіль, заржавілі труби. В таких умовах жити десятиріччями – це треба мати міцну витримку. Терпець увірвався у міського голови. Замовником побудівельних роботах було визначено управління з капітального будівництва. По сантехнічному оновленню – управління житлово-комунального господарства. Как видите, на сегодняшний момент работы близятся как бы к завершению, то есть они в самом как бы, на финишной прямой. Выполнены работы по усилению несущей конструкции, выполнены работы по гидроизоляции, по восстановлению гидроизоляции, по ремонту и замене трубопроводов холодного водоснабжения, горячего водоснабжения, канализации, что как бы привело к тому, что сейчас мы свидетели того, что несущие капитальные стены как бы не замыкают, они выполняют свои функции, и жители этой малосемейки получили комфортные условия проживания. Зовні гарно. Заступник директора підрядної організації товариства «Легбудпроект» Андрій Крамаренко розповідає нам про обсяг виконаних робіт із загальною вартістю проєкту у майже 1 мільйон гривень. Демонтаж, поцілення конструкції основної стіни, гідроізоляція санвузлів, утеплення фасаду, заміна водопроводів та стояків. Що було найважчим у виконанні, я запитую. По технологічним процесам тут, в принципі, всі роботи знайомі. Так, по середньої складності, це по гідроізоляції підлоги і стін, тому що тут використовувалися сучасні матеріали, це пенетрон і це резіта СР-66. Ну, взагалі, найголовніше це було забезпечити добрий, ну, скажімо так, умови для жильців, для того, щоб вони не відчували ніякої дискомфорту під час проведення монтажних робіт. За проєктом передбачено і капітальний ремонт місць загального користування – туалетів. Через дефіцит бюджетного кошту зроблено паузу. Пані Ольга в цьому гуртожитку з 1985 року без оптимізму прогнозує майбутнє, що все таким гарним та охайним залишиться ненадовго. Не дуже. А чого? Ні, ну зараз краще стало, ну просто не для наших вже жильців, як би сказати. В смысле, що все одно розбомбляти? Ненадовго, ви думаєте? Ми не проти, все, ну просто я вже говорю, це вже зависить від самих жильців. Ну а між собою ви не говорили, що ви придержуватися, якою там встановити графіку? Говорили. І що? Ну якби ж всі одинаково жили, то може б його і цінили, а так? Тільки той, хто миє підлогу, знає, як слід витирати ноги. Вже в четверте стартував проєкт, ініційований молодіжним парламентом Кременчука та комітетом молодіжних організацій – школа молодіжної журналістики. Уроки цієї школи засвоїли вже понад 80 юнаків та дівчат віком від 14 до 21 року. На першій зустрічі учасників цьогорічного проєкту побувала і наша знімальна група. Адреса школи – приміщення молодіжного парламенту Кременчука. Термін діяльності – 4,5 місяці. Кількість учасників – 38 представників учнівської студентської молоді. Бажання повчитися здебільшого обумовлено яскравими позитивними враженнями своїх попередників, а мотивація у кожного своя. Про школу молодіжної журналістики я узнала друзів, вони так захватуючи розказували, що мені захотілося поучаствувати. Ну, я просто знімаю відеоролики, мені було цікаво якось, ну, можливо, щось собі удосконалити, можливо, я щось неправильно роблю. І тому подібне. Тому вирішив записатися. Правильно поставити свою інтонацію і все інше. Приходять за новими емоціями, приходять за спілкуванням, приходять за однодумцями, приходять за людьми, які просто мислять. За тими, хто читає, хто дивиться новини, кому цікавий світ, кому цікаве все, що відбувається навколо нього, і хто хоче розвиватися і самовдосконалюватися. Навчання в школі передбачає спілкування не лише з фаховими телерадіожурналістами та журналістами друкованих видань, але й зустрічі з суспільними, громадськими, політичними діячами. Нинішня перша зустріч з молодіжним лідером, головою комітету молодіжних організацій Світланою Пещітою розширила уявлення студентів школи про напрямки діяльності молодіжного парламенту Кременчука. Я вам желаю, щоб кожен семінар, кожен час, проведений на проєкті, був для вас в пользу, брали максимально, може бути, навіть не через рік, а там, через 5 років, да? Або через 3 роки. Кого-то із вас побачимо
там на телевидении наших каналов, может быть, каналов всеукраїнських, також в газетах. Періодичність занять два рази на тиждень – в середу та суботу. За всі лекції, семінари, тренінги, квести студенти мають набрати максимально 1570 балів, на підставі чого визначать рейтинг успішності виданих сертифікатів. Сьогодні кожен учень отримає тему для свого індивідуального проєкту. Цей проєкт він може зробити будь-яким. Або відеоролик, або матеріал для газети, або матеріал для електронного видання, ну, на свій розсуд власний. І на останньому занятті у грудні місяці вони презентуватимуть свої доробки. Відповідно, ми побачимо, хто наскільки зміцнився, хто наскільки змінив свої погляди на журналістику. Підсумовуючи три попередні роки існування проєкту «Школа молодіжної журналістики», можна вже зробити певні явно позитивні висновки та припустити оптимістичний прогноз на майбутнє. Наразі у нас є 19 випускників, які вступили у різноманітні вищі навчальні заклади, які ми допомагали там підготовці до творчих конкурсів і там в якихось творчих доробках. А у нас є Артем Нетесаний, дуже гарний, дуже цікавий фотограф, який наразі працює у «Панорамі», у Харкові, у парк Горького, це видання громадських організацій. Там працюють відразу дві людини, які мають стосунок до школи. Там працює один з наших тренерів, Оля Кошелєва, і там працює Аня, вона випускник першої школи журналістики. Синоптики Полтавського гідрометцентру прогнозують на вихідний мінливо хмарну погоду. Без опадів, температура повітря вночі 13-18, вдень 25-27 градусів. На цьому наш випуск завершується. Бажаю вам вдалого вікенду. Зустрінемось вже в понеділок на телеканалі «Лтава». Бажаєте знати про головні міські події першими? Дивіться «Кременчуцькі новини» о 21:30. На все добре і побачимось!